центральний сквер може повернутися до комунальної власності міста. Про це заявив очільник Кропивницького Андрій Райкович. Він ініціює повернення цієї території громаді міста, запевняє, що хоче навести там лад, облаштувати нові доріжки, встановити лавки, створити нові клумби. Нині все на стадії переговорів. Нагадаємо, сквер у 2006 році віддали в оренду на 49 років. У 2012-му міська рада вже намагалася розірвати договір оренди, але суди програли. Підставою для звернення до суду це було нецільове використання земельної ділянки. Взагалі, фактично, не використання за умовами договору, оскільки не було розміщено такого комплексу, як сквер. Використання було фактично земельної ділянки, і не змінювалася та земельна ділянка в своїх візуальних ознаках. Покриття не змінювалось, про те, що відбувалося розміщення в сквері центральному інших суб'єктів без погодження з нами. Такі от результати станом на сьогодні.